До нашого ефіру долучається Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Юрію. Доброго ранку, вітаю вас. Отже, традиційно хотілося б дізнатися про, власне, останні новини в нашому повітряному просторі. Ну, власне, сьогодні спокійно. От тоді, що те, що було напередодні Дня повітряних сил, ви бачили, яка кількість ракет, так, комбінована атака різними засобами повітряного нападу, 70 було ракет, які доводилось відбивати нашим захисникам неба навіть у переддень і навіть у день чи у ніч, скажімо так, свого професійного свята, з чим вони і впорались, про це ми вже повідомляли. Чимала кількість повітряних цілей була знищена, це 57 ракет та дронів камікадзе. Власне, роботу захисників неба, саме повітряних сил, вчора відзначав президент України, також були присутні міністр оборони, верховний головнокомандувач, командувач повітряних сил та інші військові керівники, де було заохочено особовий склад, чимало було отримали державні нагороди військовослужбовців, також найменування бригадам, там стрічки на прапори, командири бригад урочисто перев'язували, так само і отримали героїв України, військовослужбовці, деякі з них, на жаль, посмертно. І один з найлегендарніших на сьогоднішній день льотчиків, Ростислав Лазаренко, вчора був він теж в ефірі телемарафону в вечірньому слоті, він теж розповів, як діють на фронті сьогодні штурмовики. Нагадаю, що Ростислав Лазаренко вже наближається до позначки 400 бойових вильотів, ще немає, але все ж таки це один з тих пілотів, про якого дійсно писатимуть книжки і будуть показувати фільми. Тож він вчора отримав теж Героя України, з чим ми його і вітаємо. Ну і також президента України і вищому керівництву військово-політичному було продемонстровано новітні зразки озброєння, яким сьогодні захищають небо та б'ють окупанта на землі повітряні сили. Це і ракети Storm Shadow, і Scalp, а також засоби протиповітряної оборони, такі як Patriot, Iris-T. Власне, так, свято, власне, святом, але перш за все треба відзначити тих людей, які сьогодні 24/7 захищають повітряний простір, і, власне, тих, хто вже не з нами. От, власне, в цьому і полягає не святкувати, а відзначити і вшанувати загиблих. Так. Пане Юрію, говорячи про те, як росіяни намагаються порушити наші плани, і ви вже розповідали про те, що вони завдавали ударів по одному з опорних аеродромів для Збройних сил України, але потім я спостерігав, як в російських пабліках спочатку вони завтішалися тому, що завдали ніби і знищили українські літаки, а потім журилися з приводу того, що їхні мости зазнали ударів, і ніби якраз знищеними літаками. Ну, це не вперше вже знищена інфраструктура військова України завдає ударів потім з невідомих напрямків, так? Що можете з приводу цього сказати? Чи будуть ще такі привіти для окупантів? Не применшуючи фарбузи, які несуть на погодні ракети окупантів, треба визнати, що пропагандистські канали збивають дуже багато військової техніки нашої, дуже багато знищують літаків у себе, ну, зрозуміло, що в лапках, так? Інколи буває по 20 на тиждень, я вже те спостерігав, ну, це не може не радувати, як вони людей своїх, власне, курять, а потім, от бачите, такі наслідки, які сьогодні відбуваються, ті бавовни в Криму, склади боєприпасів, а особливо мости, так, наші пілоти доволі таки ефективно застосовують засоби ураження, які я вже назвав, це крилаті ракети дальнього радіусу дії. І як бачимо, вони дуже ефективно працюють. Ну, те, як і в свій час Хаймерс показав, наскільки можуть вони завдавати ударів і позбавляти противника логістичного з'єднання, аби постачання боєприпасів припинити з того боку. Ну, власне, і так відбувається зараз. Лише єдина проблема єдина. Мало, треба більше. Більше тих ракет, щоб ми могли більше завдавати ударів. Ну, і з цим, я думаю, будуть говорити наші канали. Пане Юрію, але чи можна говорити, що українські повітряні сили завдають цих ударів з точністю скальпу, якщо ви розумієте, про що я говорю? Звичайно, щодня пілоти застосовують ракети Харм, бомби, Джейдан, Storm Shadow, Скальп теж застосовують частенько. Тому все йде своїм шляхом, і
Знаєте, ніхто раніше і не міг думати, що ми матимемо такі зразки озброєння, як Patriot. Ну, зараз вже крилаті ракети з'явилися. Ну, треба інші номенклатури, про які теж, я думаю, будуть говорити з нашими міжнародними партнерами, щоб посилити, власне, нашу бойову міць, не лише щит повітряний, але і меч. Меч повинен бути, який буде рубати голови окупанта там, де він зараз знаходиться. Пане Юрію, якщо говорити про аналіз, от, наприклад, ракетних атак, таких, як була напередодні, масованих, ви, підбиваючи підсумки роботи в небі протиповітряної оборони, що ви можете сказати, які ракети нам найважче сьогодні збивати? Ну, найважче збивати, звичайно, кінжали. Як там не було, ми їх потролити росіян, називають німіючий аналог. Насправді ця ракета летить не швидко. Засічки видно на радіоцільній станції, ведуть інформацію на пункті управління. Швидкість 7500 приблизно, я теж бачив цю швидкість. Це відбувається дуже лічені хвилини летить ракет. Ну і давайте вже раз ця тема в інформаційному просторі, теж згадаємо Білорусь. Ну, якщо ракета летить станкова і зачіпає повітряний простір Білорусі, відповідно з'являється там десь над Білорусю і летить над Хмельницькою областю, відповідно черговий напрямок. Летить кінжал з напрямку. От і все. І не треба маніпулювати тут за голову, що летять ракети з Білорусі і так далі. Ну, відповідно, наші ЗМІ це все роблять як належно, тому що щось нове з'являється в новинах. Ні. Повітряний простір Білорусі Росія використовує активно з початку повномасштабного вторгнення. Там є їхні війська, там є їхні літаки, там є їхні вагнерівці. Тому нічого нового, зрештою. Тобто ракета напередодні, яка, як попередньо повідомлялося, заходила з повітряного простору Білорусі, вона була запущена все-таки з Росії? Звичайно. Вона була запущена з літака МІГ-31К з району Тамбова. А як вона по маршруту летить, ви ж розумієте, перехрестя держав, де Росія, Білорусь, Україна, вона зачіпає там повітряний простір в Білорусі, тут жодних проблем немає для росіян на цьому. Зрозуміло. Давайте поговоримо якраз про наш захист і про те, як Україна відстоює демократію. Україна є захистом для всієї Європи. Ворог щодня продовжує свій ракетний терор, тому Україні необхідно ще більше ППО для захисту неба. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський під час вечірнього відеозвернення. Ми зробимо все, щоб український повітряний щит ставав тільки міцнішим. Саме тут, саме в нашому небі, можемо довести, що терор програє. Всі разом можемо це довести. Всі партнери. Дуже важлива відповідальна позиція кожного з партнерів щодо постачання систем ППО і ракет до них. Повний захист від терору потрібен тут, щоб потім не довелось думати, як захистити від нього ще й інші народи. Україна може виграти цю битву. Наш повітряний щит згодом гарантуватиме безпеку всієї Європи. Пане Юрію, ми розуміємо, що, ну і ви неодноразово наголошували на цьому, що недостатня кількість установок в Україні, щоб закрити весь простір, захистити небо над Україною, тому що і протяжність фронту, і, як ми щойно говорили, з Білорусі, теж росіяни, через Білорусь, точніше, запускають ракети. Але ворог постійно, ми бачимо, намагається знайти прогалини в системі ППО. Чи вдається Україні оперативно закривати ці дірки? Місця. Тобто є місця більш захищені новітніми системами, далекобійними комплексами середнього радіусу дії, а є місця захищені меншим ППО. Це може бути ППО сухопутних військ, а також мобільні вогневі групи. Або ж місця, де будуть працювати винищувачі. Таким чином, щоб закрити і там, власне, тим щитом, про який ви показував, говорив щойно президент, потрібно більше систем, власне, середнього радіусу дії, які зможе працювати на великих дистанціях. Мобільна вогнева група, яка одна, друга, третя знаходиться, вони мають і по висоті, і по дальності невеликий радіус. Тому для того, щоб діставати повітряні цілі далі і вище, потрібні комплекси новітні, сучасні, яких в Україні потрібно більше. До того ж, радянські стрій, радянські системи вже виснажуються. Зрозуміло, що їхній ресурс не вічний, як і ракети до них. Тому і наголошується необхідність створення щита, власне, вже з новітніх систем, які ми вже отримали. Пане Юрію, я перепрошую, а які це ви маєте на увазі? Ви кажете, середньої дальності дії. Що саме? Середньої радіусу дії. От IRST і NASAMS, скажімо так. Це комплекси середнього радіусу дії. Їх потрібно
відповідно необхідну кількість дивізіонів для того, щоб перекрити от ті напрямки, на які перекриті міста, стратегічні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури. Далі є ППО сухопутних військ, такі як Кроталь, є Гепард. Це те, що дуже ефективно знищує шахеди. Ну, що шахеди, як ви бачите, мобільні вогневі групи теж знищують, але для них потрібно візуальну прив'язку. Ну, не можна шахеди, вірніше, можна, але не раціонально шахеди знищувати великим ППО. Для того треба інші засоби застосовувати, тому що шахедів буде, можливо, більше, а от ракети будуть завжди в дефіциті. Тому нарощувати потрібно не лише, власне, велике ППО, тобто середнього радіусу, великого радіусу, а й мале ППО, яке в комплексі складатиме. Пане Юрію, а скажіть, будь ласка, ми в контексті захисту України раніше обговорювали систему «Залізний купол» Ізраїлю, а попереднього тижня в інформаційному просторі з'явилася нова система «Праща Давида». Це спільна розробка Сполучених Штатів та Ізраїлю, і її купила Фінляндія. Ну, принаймні, зараз збирається купити. Що ви про неї скажете? Я скажу, що «Праща Давида» – це один з найкращих пунктів сьогоднішній день. І важкувато, мабуть, буде отримати Україні, тому що ви знаєте, що Ізраїль, ну, поки що не надто охоче для України на зв'язки озброєння. Ну, тим паче там спільна розробка. Звичайно, хотіли б ми мати усе найкраще, бо воно нам реально потрібно. У нас гаряча війна. Пане Юрію, 2,5 тисячі кілометрів фронту – це, звичайно, дуже багато. Ми розуміємо, що перекрити все системами ППО сьогодні фактично неможливо. Якщо говорити про найбільш захищені і незахищені з цієї точки зору ділянки, що це? Ну, не раз ми вже з вами теж говорили, що вище військове керівництво приймає рішення, які саме регіони, мається на увазі не регіони, а міста та об'єкти будуть захищені різними засобами ураження. Таким чином, ППО носить у нас локальний характер і захищає, от, власне, ті міста. От беремо Київ, так? Київ завжди був ціллю, ласим шматком для ворога, так? Вони завжди атакують Київ. Треба розставляти ППО таким чином, щоб захищати столицю. Далі Одещина, Харківщина, Дніпропетровщина і навіть Львівщина. Все ворог атакує. Але вони прокладають маршрут, відповідно маневруючи там, де ППО є менше, власне, того, про який ми з вами щойно говорили. Саме тому для повної картинки, щоб пазл, як то кажуть, склався, потрібен літак. Літак, який може оперативно вилетіти на перехоплення ракет аж до українських кордонів, аж до тієї лінії фронту, щоб не давати їм змоги пролітати вглиб території нашої держави. Літак зможе впоратись із дронами камікадзе, із крилатими ракетами. Я маю на увазі літак F-16 з його озброєнням. Зрозуміло, пане Юрію. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ, щойно був наживо.